Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию спецвыпуск. Он посвящен всем нашим делам с 18 по 21 октября 2023 года. Время киевское. Давайте рассмотрим в первую очередь агрохороскоп. Итак, среда, четверг, 18 и 19 октября. Уже растущая Луна будет находиться в знаке Стрелец. Что мы можем в этот период посеять? Мы можем посеять здесь различные зеленые культуры, снова же это теплицы или на подоконнике выращиваем. Сидираты в теплицах еще можно посеять. Проращивать семена можно, и можно посадить немного лука и чеснока на зелень. Это может быть и подоконник, теплица, для того, чтобы иметь зеленый лучок в период уже зимних месяцев и насыщать себя витаминами с помощью вот этих посадок. Далее рассада. Рассада, никаких рассадных растений в Стрельце, знаки стихии огня, не проводим. Не беспокоим рассаду. Для цветов актуальна уборка цветника, уборка семян, и заготовка семян, и уборка луковиц уже на хранение, сушим, можем закладывать на хранение. Для комнатных растений по-прежнему актуальна защита от вредителей и болезней. Поливы и подкормки не проводим. Поливы неэффективны в этот период, знак стихии огня. Ну а подкормки без воды, они не несут никакой энергии, а наоборот еще и вредят нашим растениям. Вот в саду направьте так все свои силы, чтобы подготовить все абсолютно посадочные ямы, потому что нам 20-21 нужно будет очень много дел сделать. Итак, посадочные ямы на 18-19. Ну, если надо, если есть необходимость, то можно заняться защитой растений от вредителей болезней, а также можно уборкой сада заняться. Зеленые операции у нас только могут быть 18-19 на цветочных и овощных растениях. Собираем урожай, и не только в саду, а где-то у кого-то в теплице, у кого-то в теплых странах, открытый грунт. Собираем, делаем заготовки. Но квасить овощи на 18-19 не планируем. Настойки хорошо получаются в знаке Стрельца. И сбор лекарственных трав тоже очень хороший период. Рыбалка в этот период не сильно удачная, практически даже осенью, как говорят наши знакомые, те, которые занимаются рыбалкой, говорят, что в эти дни лучше не ходить на воду. Итак, дальше у нас завершает наш список комнатные овощи. Здесь тоже актуальна защита от вредителей и болезней. И вот 20-21, к чему мы так стремились и готовились. Где-то уже были заморозки, листья уже опали с деревьев. Где-то уже погода испортилась, тоже желтые листики, они постепенно опадают, и у нас есть возможность уже, если это просто пересадка в саду, можно уже провести вот эту пересадку. Но давайте мы вернемся к началу нашей таблицы. А в теплице и, кстати, в теплице тоже будем работать, в таблице у нас первые посевы. И после 10 часов утра, это самое эффективное время 20-21 до 18 часов, можно будет сеять семена сидиратов. Можно будет высаживать снова же лук и чеснок на зелень. Здесь луковицы не получится. Это конец первой фазы. Многие спрашивают, почему мы не можем. Можете высаживать, и у вас урожая не будет, зато хорошая зеленая масса урожайная будет. Тоже хорошо. Часть можно посадить. И можно заниматься в этот период проращиванием семян. Ну и если нужно зеленушку какую-то высадить, пожалуйста, сейте, высаживайте, это хороший период. Для рассады очень хороший период 20 после 10 часов и 21 до 18 часов. Любая рассада у нас есть. Жители теплых стран, они спрашивают, пожалуйста, вот для вашей рассады хороший период. Для цветов актуальны у нас посадка луковичных цветов. И не только луковичных, если хорошая с закрытой корневой системой рассада, можно высаживать в этот период и другие цветочные, декоративные цветочные растения. Очень хорошо 20 после 10, 21 до 18 часов.
Здесь же можно будет 20-21 проводить поливы и подкормочки, а также для тех, кто спрашивает по поводу черенкования, можно нарезать черенки и укоренять череночки комнатных цветов. Они наиболее эффективны. Ну а если в теплых странах и открытый грунт есть, там, где есть возможность, есть желание, укореняйте. Хороший период. Для комнатных растений актуальны поливы и подкормочки. Поливы и подкормки эффективны будут для всех абсолютно растений. В саду вот начинается тот период, о котором мы начинали сегодня разговор. После 10 часов 20 и до 18 часов 21 можем высаживать саженцы любых садовых растений и лесных растений. Можем нарезать черенки и укоренять, можем поливать и подкармливать растения. Можно высаживать декоративные растения. То, что вам нужно провести посадку, здесь и закрытая, и открытая корневая система. Старайтесь брать свежие растения. Если даже листики есть, чтобы эти листики не засохли. Если чуть-чуть привяли, это нормально. Но самое лучшее, когда уже прошел листопад. Но я смотрю на рынке, еще жара, а начали уже и продолжают продавать именно в листьях растения, спешат куда-то. Ну, бизнес, деньги. Лучше не спешить. Позже мы сделаем, у нас будут еще очень хорошие периоды для того, чтобы растения укоренились. Итак, с садом мы разобрались. Зеленой операцией, пожалуйста, только нарезка черенков для укоренения. Или же есть регионы, где уже были морозы, нарезайте череночки для того, чтобы потом заниматься прививками. Сбор урожая очень хороший период, и сразу делаем заготовки. И вот хороший период для квашения овощей. Квашение капусты, овощей, грибов. Замечательный период, естественным, природным способом проходит квашение. Можно использовать эти 2 дня. Настойки – прекрасное время. Собираем лекарственные травы. Рыбалка в этот период неплохо получается. Для комнатных овощей актуальны поливы, подкормка 2 дня. И меня спрашивали по поводу посадки рассады для обогреваемых теплиц. Можно высаживать 20-го после 10 часов утра и завершить эту посадку до 18 часов вечера 21 октября 2023 года. Это у нас был агрогороскоп. Ну а теперь смотрим следующую рубрику «Луна для дома, для здоровья» с 18 по 21 октября 2023 года. Напоминаю, все расчеты делаем за киевским временем. И, как всегда, рассматриваем, какие энергии будут в этот период. Напомню, что у нас 14 было солнечное затмение. Теперь 28 будет лунное затмение. Коридор затмений очень опасный, неприятный период для каких-либо начинаний. Поэтому мы не рекомендуем и сами уже не начинаем. Мы попробовали, что это такое, чем это печально завершилось, поэтому мы не начинаем новые дела, новые проекты. Но продолжать, пожалуйста, несколько человек спрашивали, вот долго-долго не шло, и вот период пришел, что можно продолжать, продолжайте. Но начало нового проекта или дела лучше не начинать. Просто печально будет потерять это все. Для покупок. Смотрите, у нас только 18-19 можно какие-то покупки, но не недвижимость нельзя покупать что-то большое такое. Но вот такие средние стоимости покупки можно делать 18-19, а вот 20-21 уже нельзя. Здесь, кстати, будет кроме коридора затмения еще работать и квадрат Солнце-Плутон. Напряжение сильнейшее, очень опасный период. А теперь идем в дом. Печка, где у нас сейчас источник тепла. Это у нас период в Стрельце 18-19, знак стихии огня. А поэтому пожары просто очень быстро появляются, из искры возгорается быстро костер, а из костра дальше большой огонь. Будьте внимательны. А теперь идем к нашему телу, вернее, к нашей голове и к ногам и рукам. Стрижка волос 18-19 можно делать, и стрижку ногтей можно делать, а вот красить волосы нельзя. Мыть волосы в это время нормально, хорошо. Сауну не планируем.
Уход за кожей неэффективны маски, очистка кожи на растущей луне не проводится, очищение организма тоже не проводим. Рукоделие в Стрельце – бесполезная трата времени. Если что-то продолжаете, начинали в хороший период, то это можно работать. Для теста нужно больше жидкости. Стирку и уборку мы не планируем на этот период, а вот ремонтные работы пройдут хорошо, и проветривание вещей при хорошей погоде тоже. Теперь пятница, суббота. Вот у нас замечательные такие 2 дня. Козерог 20 и 21. Конечно же, в знаке стихии Земли всегда у нас дым, поэтому начинайте с маленького количества дров. Стрижка волос можно, стрижка ногтей можно, красить волосы, особенно корни хорошо красятся, тоже можно, мыть волосы тоже хорошо. Сауну по-прежнему не планируем. Уход за кожей, маски. Маски как раз очень хорошо. Маски будут работать 20 и 21. Очистку кожи и очищение организма не планируем, растущая луна. Рукоделие. Очень хороший период для творческих работ. Кстати, держите где-то ручку, блокнот для записей. Будут какие-то интересные творческие идеи приходить, записывайте. Они приходят один раз, потом не вспомните. Это хороший период для творчества и для приема творческих идей. Для теста здесь обычно норма по рецепту. Стирку и уборку можно и нужно планировать. В Козероге хорошо стирается белье. И ремонтные работы на этот период не планируем, и проветривание вещей тоже не планируем. Козерог, и этим все сказано. А теперь несколько минут уделим нашему здоровью. 18 и 19 октября 2023 года растущая луна в знаке Стрелец. Это растущая луна. И в этот период будут уязвимы печень, тазовые кости, органы малого таза, бедра, кровеносная и нервная системы. Поэтому 18 и 19 октября 2023 года при Луне в Стрельце нельзя проводить операции на печени и другие полостные операции, при которых наблюдаются большие кровопотери, и нельзя проводить в это время ортопедические операции. Будьте внимательны, обостряются в этот период такие болезни: цирроз, гепатит, гипертония, ишемическая болезнь сердца. Опасны в это время бактериальные, вирусные, паразитарные инфекции. Но можно лечить в этот период органы дыхания, если есть проблемы, если есть заболевания ангины, бронхиты, трахеиты, риниты, гаймориты, конъюнктивиты, пожалуйста, лечите, будет эффективное лечение. А также эффективным будет лечение мигрений, гипер- и гипотонии, вилочковой и щитовидной железы. В это время как раз можно сканировать органы, можно сдавать эти анализы, проходить эти все съемки своих органов. И все в это время как раз менее всего будут вредны эти исследования вашего тела. 20 и 21 октября растущая луна в знаке Козерог, а в это время уязвимы желчный пузырь, скелет, костная система, абсолютно вся костная система. Это кости все большие, малые, суставы, сухожилия. И особенно обратите внимание на колени. При Луне в Козероге 20-21 октября нельзя проводить операции на костях, на коленных суставах, на костном мозге. Нельзя удалять зубы. Даже лечение в это время опасно. Будьте внимательны, уязвимы все кости в этот период, не спешите. Велика опасность переломов. Будьте внимательны. В этот период обостряются такие болезни, как радикулит, желчекаменная болезнь, межпозвонковые грыжи, остеохондроз, артрит и артроз. Здесь у нас растущая луна, поэтому с операциями лучше повременить, перенести на время уже убывающей луны. А вот лечить можно астмы, заболевания дыхательных путей, можно заболевания диабета, гастрита, гастроэнтерита, болезней желудка, язвы, 12-перстной кишки. Все это можно лечить, и лечение будет эффективным. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Желаем вам успехов во всех ваших
делах. Пожалуйста, желаем не только успехов, но и выдержки, терпения пройти вот этот период коридора затмений. Он далеко не простой, это сложный период. И все запланированные ваши дела, особенно что касается садовых работ, пусть у вас будет хорошая погода, чтобы вы сумели все высадить, посадить, пересадить, посеять. Ну а мы с вами встретимся уже в следующем видео, а это видео подготовили Раиса Греченко и Олександр Волик. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра і гарної погоди для того, щоб ви встигли все зробити з 18 по 21 жовтня. Як ви вже зрозуміли, у нас сьогодні спецвипуск якраз на ці 4 доби. І як завжди розпочинаємо з агрогороскопу. Агрогороскоп з 18 по 21 жовтня 2023 року. Розклад робимо за київським часом. Спочатку розглянемо середа-четвер, коли місяць зростаючий буде в знаці Стрілець. Що ми можемо посіяти? Ми можемо посіяти різні зелені культури, сидіратні культури в теплицях. Ми можемо посадити трошечки цибулі чеснику, для того, щоб мати зелені листочки для вітамінних салатів. І можемо закласти на пророщування насіння. Особливо тут гарно вийде насіння зернових культур. Розсаду в цей час не турбуємо в стрільці. Квіти. Ось дуже гарний час для того, щоб зібрати насіння, викопати цибулини і висушити і закласти на зберігання. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії вогню не проводимо. Для сада, ось дуже важлива підказка, готуйте посадкові ями, для того, щоб дуже швидко посадити 20 та 21 всі саджанці. Готуємо, завчасно все робимо, а коли вже все підготовлено і залито водичкою, і всі ваші добрива, які ви повинні там покласти, все це зроблено, сама посадка займає буквально декілька хвилин. Тому готуємось 18-19. Зелені операції 18-19 проводимо тільки на квіткових та овочевих рослинах. Збираємо врожай ці 2 дні та робимо заготівлі. А от квашення овочів не проводимо. Капуста виходить гірковата, суха, така жорстка, тому квашення овочів на ці 2 дні не плануємо. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини. Риболовлю не плануємо. Для кімнатних овочів плануємо захист від шкідників та хвороб. 20 та 21 дуже гарний час, п'ятниця та субота, який ми цей час, ці дні дуже довго чекаємо. Ми самі вже готуємо посадкові ями, готуємося до того важливого, гарного часу, коли можна буде пересадити наші садові рослини. 20-го, давайте повернемося до посівів, ми ще будемо більш докладно говорити про садові рослини. 20-го після 10-ї години наступає ефективний, гарний час для посівів. І 21-го завершиться о 18-й годині. Там у нас буде перехід з першої у другу фазу, 22-го, але він буде якраз займати час з 18 години 21 жовтня. Отож, після 10 години 20-го можемо пророщувати насіння для вітамінних салатів, посіяти насіння на зелень, зелені культури, можемо посіяти насіння сидератів, будь-яких, це в теплицях дуже гарний час. І можемо посадити ще, якщо треба, трохи цибулі та чеснику, але знову ж таки на зелень. Це вже кінець першої фази, і тут тільки гарно росте зелень, але не цибулина. Далі, для розсади. Для розсади гарний час наступає після 10 години ранку 20-го і 21 до 18 години можна висаджувати розсаду. Для квітів відкритого ґрунту теж після 10 години можна висаджувати цибулини квітів. Це ті, що будуть квітнути вже весною наступною. Можна висаджувати не тільки відкритий ґрунт, а можна висаджувати горшки, різні квіткові цибулини, для того, щоб отримати раннє цвітіння дуже яскравих гарних квітів. Після зими вони дуже подобаються. До речі, можна в цей час буде і посадити ці малесенькі корінчики
які ми вирощуємо, це у нас анемони. Далі можна нарізати в цей час живці та укорінювати. Це стосується квітів, які у нас знаходяться в кімнаті. І гарно в цей час для квітів поливи та підживлення. Різні квіти є, в когось вони квітнуть уже, їм треба теж підживлення і поливи. Ефективні будуть поливи та підживлення 20 та 21 жовтня. Для кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення. Взагалі, поливи та підживлення дуже гарно будуть для рослин підходити в цей час, ефективними будуть 20 та 21 будь-які рослини. Ось цей час, коли в садку багато хто чекає цей час, і ми чекаємо для того, щоб пересадити саджанці садових рослин. Після 10 години 20 і 21 до 18 години висаджуємо саджанці. І закрита, і відкрита коренева система. Що стосується відкритої кореневої системи, якщо вже листя опало, можете з відкритої кореневої системи пересаджувати рослини, висаджувати. В багатьох регіонах вже були заморозки, листочки опали і можна вже висаджувати. Далі у нас в цей час можна нарізати живці для укорінення, а також можна в цей час поливати та підживлювати рослини саду. Так що можна це використовувати цей час. Як бачите, дуже багато справ буде. Тому треба завчасно підготувати посадкові ями, а потім провести цю посадку. Зелені операції, на жаль, не проводимо, а тільки нарізаємо живці для укорінення або ж для наступного року вже весна буде, і там буде багато потрібно різних живців, але ці живці нарізаємо тільки там, де вже були морози до -5, -3, -5. Якщо деревина вже готова, тоді тільки її можна нарізати. Це для щеплень необхідно буде зробити. Збір врожаю – дуже гарний час, і різні заготівлі також гарний час. Ось настав гарний час також для квашення овочів, капусти, грибів та інших овочів. В козирозі дуже смачні вони виходять. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини та, до речі, збираємося на риболовлю. Для кімнатних овочів було запитання, вже готова розсада, коли посадити розсаду. Ось після 10 години 20-го можете розпочинати посадку і 21-го завершити о 18 годині. До 18 години висаджуйте. І ефективні будуть поливи та підживлення у цей час. Це була у нас рубрика «Агрогороскоп». Наступна рубрика у нас «Місяць для будинку, для здоров'я». Також з 18 по 21 жовтня 2023 року. І всі розклади ми робимо за київським часом. В першу чергу розглядаємо енергії. А енергії у нас тут напружені, складні. Ми знаходимося зараз з вами в коридорі затемнень. 14 було сонячне, 28 жовтня буде місячне затемнення. До речі, ще й 20-го у нас вже працює в повну силу квадрат Сонце-Плутон. Енергії дуже складні, і в цей час ми розпочинали свою справу саме в період затемнень, і дуже швидко ця справа завершилася. Причому не дуже добре. Ніяких результатів ми не отримали. Ми цю справу просто загубили. Якби ми знали тоді, що це таке коридор затемнень, то не розпочинали би. Краще трохи почекати. Наступний місяць у нас там будуть гарні дні і можна буде в цьому плані попрацювати. Подивіться, що стосується покупки дорогих речей. От 18-19 можна, от це такі побутова техніка, можна купувати 2 дні. Але якщо це земля, це нерухомість, то краще цього не робити в коридор затемнень. І 20 і 21, коли будуть працювати вже енергії квадрату Сонце-Плутон, і навіть побутова техніка, не купуйте в цей час. А тепер йдемо в будинок. Зараз у нас головне місце – це у нас груба, камін. І тут у нас йде джерело тепла. 18-19 – це знак стихії вогню. І тому дуже швидко можуть бути пожежі, будьте обережні.
Можна стригти волосся і стригти нігті 18-19, але фарбувати волосся не можна. Мити волосся можна, сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски не працюють в знаці стихії вогню. Очищення шкіри та очищення організму на зростаючий місяць не використовуємо. Рукоділля в стрільці не гарне, неефективне. Краще не розпочинати нічого. Для тіста треба трохи більше рідини. Прання та прибирання не плануємо. Якість буде ніяка, м'яко виражаючись. Але ремонтні роботи дуже гарно проходять, і провітрювання речей при гарній погоді теж все гарно у нас в результаті виходить. Йдемо далі, а далі у нас п'ятниця та субота, і у нас при розпалі груби, печі, каміну може бути дим. Це знак стихії землі, і ніби жме це повітря, зверху нажимає, притиснює оцю всю енергію, і дим валить назад в будинок. Так що будьте уважні. На цей час можна планувати стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся гарно, особливо корінці, мити волосся в цей час дуже добре, але сауну не плануємо. Догляд за шкірою, маски працюють ефективно. Очищення шкіри та очищення організму у нас на зростаючому місці ми тут нічого не проводимо. До речі, рукоділля, дуже гарні роботи. І будьте уважні, це у нас перша фаза завершується, і друга козиріг – це творчий знак, і тому майте під руками в цей час папір і ручку, якісь, можливо, все, що пише, майте і замальовуйте, записуйте. Ідеї приходять, бувають такі цікаві. Так що цей час і не тільки гарна творчість, але і ідеї творчі, треба їх записувати. Тісто. Тут норма завжди буває, немає проблем, по рецепту все. Прання, прибирання якісне. Ось коли можна, якраз бачите, у нас п'ятниця-субота випадає, якраз співпадає з кінцем робочої неділі. Але ремонтні роботи в цей час краще не проводити і провітрювати речі. Не виносьте їх, тому що буде дуже багато неприємних ароматів. Тим більше, що зараз осінь і є ті, хто палять листя, сміття, і оце все збирається на речах. А тепер про здоров'я, обов'язково треба про це сказати. 18-19 це у нас буде зростаючий місяць в знаці стрілець. А в цей час вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати. Не можна проводити ортопедичні операції. Будьте уважні в цей час до свого здоров'я, бо можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні, паразитарні інфекції. Можна лікувати в цей час органи дихання, тобто, якщо хвилюють ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти, будь ласка, лікування дуже добрий час. Можна лікувати також в цей час мігрені, гіпер та гіпотонії. І можна лікувати щитовидну та вилочкову залози. І для того, щоб отримати гарний результат, можна сканувати різні органи. Результат органів, розібратися, що де хвилює, можна провести сканування. Воно в цей час безпечне. В Козерозі, давайте подивимося, що у нас далі, 20-21, п'ятниця та субота, що в цей час у нас треба знати. В Козерозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо зверніть увагу на коліна. В цей час не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, і не можна видаляти зуби, ні в якому разі, навіть лікувати. Це все кістки.
Будьте уважні і в цей час не спішіть нікуди, потихеньку все робіть, тому що вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Саме в ці дні найбільше поступає людей, особливо, до речі, і городники, і діти спішать кудись, і в цей час в лікарні дуже-дуже багато тих, хто з переломами поступає у лікарню. В цей час в козерозі 20 та 21 можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. В цей час можна ефективно лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби 12-палої кишки. Ну, що ж, у нас от такий сьогодні випуск. Це зростаючий місяць і перша фаза завершується. Отож, особливо планові операції, окрім тих, які ми назвали, які не можна проводити, тільки в екстрених випадках можна проводити. І знову ж таки, екстрених випадків зараз багато. Тому, якщо завчасно все готуєте, ви все знаєте, отримуєте інформацію, у вас все буде добре. І бажаємо всім вам усіляких гараздів, миру та добра і успіхів, обов'язково гарної погоди і успіхів в посадці молодих нових саджанців садових рослин. Садових, квіткових, хай все буде добре, погода буде гарна і ви зможете вирішити питання нового садочку або досадки садових рослин, щоб вони багато років служили вам і дарували гарний врожай. Ну що ж, на все добре. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Зустрінемося в наступних відео на нашому каналі.